Вітаю вас на нашому телеканалі. Традиційно у цій порі програма «Культурна рівня». Я її ведуча Людмила Саванкіна. Гостя нашої сьогоднішньої програми у Рівному знають або як молодого і успішного банкіра, або як завзятого меломана та любителя джазу. Сьогодні нам, шановні телеглядачі, була унікальна нагода познайомитися з ним у відвертій розмові, приводом до якої став 11-й міжнародний фестиваль «Джаз-без», який наступного тижня, 7 та 8 грудня, пройде у Рівному. Сергій Гембер гостює у програмі «Культурне рівне». Сергій, я вітаю тебе у нашій програмі. Запросила я тебе до студії, щоб почути трошки більше про фестиваль, який скоро прийде у Рівному. Розкажи, будь ласка, про нього, в принципі, от що це буде, хто приїде. 11-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз-без», який цей проект ми робимо спільно з творчим об'єднанням «Дзига». Він, даний проект робиться вже в 11-те і є на сьогоднішній день найбільшим джазовим фестивалем, який відбувається на території України та Польщі. В нього входить 15 міст, як зі сторони польської, так і зі сторони української. Рівне, дуже приємно, що в цьому списку і 7 та 8 грудня ми будемо приймати, ну, дійсно світових зірок. Це дуже приємно. До нас приїдуть музиканти з Америки, Франції, з Польщі, ну і, звісно, з України теж будуть представники. І приємно також те, що на цьому фестивалі будуть молоді рівняни, які далі будуть продовжувати свою вже дорогу на цьому. Як вдалося Рівно долучити до цього списку? Наскільки я знаю, в Україні центром цього фестивалю є фактично Львів. Як вдалося? Ну, тільки за рахунок нашої дружби, тому що творче об'єднання «Дзига», керівником якого є Маркіян Івашішин, це людина, яка, ну, досить креативна, досить успішна. За всю творчу діяльність він створив дуже багато гарних проєктів. І ми з ним товаришуємо вже не один рік. І Рівне вже вп'яте. В цьому році вже вп'яте. Ми долучаємось до цього проєкту і робимо спільну справу. Наскільки активні рівняни от були попередні роки? Як думаєш, цього разу от буде заповнена зала філармонії 8 числа? Ну, динаміка є. Це дуже позитивно. І нам приємно, що люди відкривають, тому що, в принципі, джаз – це і взагалі якби жива, якісна музика, яка виконується наживо для рівнян, вона є як джерело, до якого люди прагнуть приходити і відпочивати, слухати. Можна сказати, що у нас в Рівному є джазова тусовка? Є, да. Тому ми зробили наше також творче об'єднання і назвали його джаз-клубом. Розкажи, будь ласка, взагалі джаз, ну, на моє глибоке переконання, це, ну, не дуже прибуткова справа, це не дуже популярна музика, але наскільки от такий фестиваль, він не буде збитковим для вас, як для організаторів? Ну, ми, в принципі, да, ми цей фестиваль робимо взагалі, ми фестивалі організуємо не вперше, і основна мета – це не комерційна мета, ми просто підтримуємо, як організація наша, джазовий клуб, є неприбутковою організацією, і ми, в принципі, робимо всю роботу організаційно, тому що ми знаємо і вміємо, як це робити, вже не перший рік цим займаємось. А ми не є одні, нас підтримують наші партнери, наші друзі, волонтери. Це теж нове в нашому джаз-клубі, які нам дуже багато допомагають в чому, і ми дуже тішимось з того. Хто ці ми? Хто? Ну, от ми – це джазовий клуб «Джем», в який входить на сьогоднішній день ті люди, які себе позиціонують як меломани, як активні слухачі джазу. Це ті люди, яким цікаво робити щось нове, відкривати щось нове. В основному це молоді люди. На сьогоднішній день приблизна чисельність активних людей, які входять саме в організаційний вклад, це десь біля 10 чоловік. А взагалі прихильників можна вирахувати тисячами, тому що на нашому минулому фестивалі Art Jazz Cooperation, який ми проводили в серпні, вже теж в четверте, це чисто наш проєкт рівненський, ну, відвідало в загальній кількості десь близько 1500 рівнян. І це теж дуже приємно. Хто на джаз-безі виступатиме, можливо, хтось з українських музикантів? Да, фестивальні дні відбуваються 2 дні.
7 та 8 грудня. 7 грудня буде відкриття фестивалю. Ми його плануємо зробити в такому камерному стилі, більше клубному стилі в барі Jazz & Blues, в традиційний наш партнер наших заходів. Там будуть виступати музиканти з Франції Tourelle Trio, хедлайнери цього дня. Також Левіти, молодий, дуже такий, якби, прогресивний гурт, який виконує п'єси Шопена в джазовій обробці, теж дуже цікаво. І приємно те, що дебютує в нашому клубі рівненський молодий гурт «Містері». І ми допомагаємо, якби, взагалі рівнянам і молодим колективам пробувати себе в таких серйозних проєктах. Я думаю, просто це буде подальша мотивацією для росту і, ну, і взагалі для руху саме в джазі, в напрямку джазу. Ти особисто знайомий з тими зірками, яких ти привозиш до Рівна? Я знайомий з їх творчістю і, наприклад, в багатьох зірок, які ми запрошуємо, це ті мрії, які особисто я хотів би здійснити. Так само, як приїзд Дефас, це була мрія, да, Карла Фрірсона, і вона здійснилась. Теж мрію, от, на слідуючий рік у нас 5-річчя фестивалю Art Jazz Cooperation. У нас амбітні плани, будемо надіятися, що все буде гаразд, і ми зможемо організувати дуже гарне свято і запросити теж зірку мрію. Фестиваль Jazz Best, ну, він проходить не лише в Україні, в Польщі. Таке питання. Наприклад, я, як звичайний слухач, хочу поїхати до Польщі, послухати, взяти участь у фестивалі. Є якось організатори продумували моменти, як можна оформити візу простіше, чи ще якісь такі моменти? Ну, ви знаєте, ні. Організатори в основному займаються організаційною діяльністю саме безпосередньо концертних виступах на місцях, а концертна траса тільки забезпечена саме музикантам, слухачам. Ну, можливо, це як ідея на майбутнє, її можна озвучити для організаторів. Це було б дійсно цікаво. От я думаю, я передам цю ідею для основних організаторів. Другий фестивальний день. Що можна очікувати рівнянам? Він прийде в органному залі, я так розумію. Вже. Так, 8 грудня ми вирішили все-таки зробити, якби, для більшого загалу глядачів і обрали місце органний зал, який теж виступає в партнерстві. І дякуємо саме керівництву органного залу, пану Олександру Тарасенка, що теж війшов на таке, якби, спільну кооперацію з нами. І 8 грудня о 19 годині ми плануємо показати рівнянам зірку американського джазу, людину, яка дуже гарно імпровізує на кларнеті, це Бред Террі в дуеті з польським піаністом Хоакіном Менцелем. Так само будуть молоді непогані хлопці з Санкт-Петербурга, з Росії, Fusion Point, та рівняни. Це квартет Яни Міськової, це теж, якби, молода виконавиця, яка співає, виконує музику подібну на джаз, і приємно є те, що Яна нещодавно повернулася з конкурсу з Пліт Хорватії, де вона представляла наш рівненський французький альянс. Ми також допомагали Яні брати участь в цьому конкурсі, і Яна саме 8 грудня представить декілька тих пісень, які вона безпосередньо представляла на конкурсі міжнародному в Хорватії. Сергій, я знаю, що ти багато подорожуєш. Скажи, будь ласка, як от за кордоном слухають джаз? Що зараз твориться в Європі? Я думаю, ти слідкуєш за таким моментом? Так, я дійсно дуже люблю подорожувати, і це один з моїх елементів відкриття світу, себе. І взагалі в Європі, ну, на Заході, взагалом джаз є досить популярний, і відбувається дуже багато і клубних концертів, і фестивалів. Ну, тобто там дуже велика концентрація, дуже велике насичення.
Там немає такої чіткої грані, у нас є дуже сильна різниця між там поп-музикою, роком, да? Тобто так от якось в основному люди слухають поп-музику, і там менша частина людей, які слухають більш альтернативну музику, до яких можна і віднести джаз. Там, в принципі, якби все, ці грані дуже сильно якби так стесані, притерті. І дуже велика кількість і клубів, і дуже велика кількість, я знову ж таки повторюся, фестивалів, на яких я був. Ми переймали досвід і знайомились з тими людьми. І вже маємо такі якби бачення на майбутнє в нашому подальшому розвитку. А звідки ростуть ноги твого продюсерства з цих всяких мистецьких заходів? Тому що ти банкір, і чи не заважається твоїй роботі, і з чого почалось? Чому ти цим займаєшся? В роботі це не заважає. Це показник того, що я ще досі працюю в банку. Я люблю свою роботу, але я, напевно, ще більше люблю саме музику. Я є активним слухачем, я є не музикант, хоча маю музичну освіту, закінчив школу музичну. Я з музичної сім'ї, моя мама – вчитель музики, моя сестра – музикант. І, в принципі, я займаюся тією справою, яку я люблю. Це самий головний якби інгредієнт цього, можна сказати, успіху діяльності джаз-клубу, тому що джаз-клуб уже будемо через місяць святкувати третю річницю нашої діяльності. Тобто у нас великі плани. І якщо людина займається тією справою, яку вона любить, це вона робить в задоволення. І вона так само, я думаю, заряджає інших людей і передає цю енергію. От. Так що... Сергій, на жаль, наш час підходить до кінця, дуже прикро, але в тебе є зараз можливість запросити рівнян на фестиваль. Дякую. Шановні рівняни, я вас запрошую 7-8 грудня відвідати фестиваль, міжнародний джазовий фестиваль «Jazz Bass». Ще раз 7 грудня в барі «Jazz & Blues» і 8 грудня в органному залі, де ви зможете насолодитися живим виконанням джазу від найкращих майстрів з США, з Франції, з України, з Польщі і відчути дійсно цю насолоду. І дуже приємно, що титулом цього фестивалю є така фраза, як «Поважай себе, слухай джаз». От я вам і бажаю, щоб дійсно ви через цю культуру просто отримали велике задоволення від цих концертів. Дякую. Сергій, я тобі дякую за розмову, дякую, що завітав. Дякую, дуже дякую. На цьому у мене все. Я бажаю вам лише хороших емоцій і позитиву. Я прощаюсь з вами лише на тиждень. Шукайте нас також в інтернеті. На все добре і наостанок, рівняни. Лишайтеся культурними.